Бажаю здоров'я. Слава Україні! Героям слава! Маю честь сьогодні бути тут присутнім зі своїми хлопцями і подякувати вам за те, що захищаєте державу всіх нас, наш суверенітет, наші міста, наших дітей. Побажати вам здоров'я, низький уклін вашим батькам, побажати нам всім перемоги і подякувати за ваш героїзм. Слава Україні! Героям слава!